Юрій Бойко має найвищий рейтинг серед виборців у Донецькій області. Такі дані оприлюднила компанія «СіТаргет». За кого ще готові голосувати на сході? Про це у матеріалі мешканці Донецької області визначились за кого голосуватимуть на виборах. Лідер електоральних симпатій Юрій Бойко, народний депутат та засновник партії. Опозиційна платформа за життя. За нього вже готові віддати голоси більше 30% опитаних соціологами компанії «СіТаргет». З відривом у 3% на другому місці Володимир Зеленський. Чинний президент на третьому місці за нього проголосували б цієї неділі 15,5% респондентів. На четвертій позиції лідер батьківщини Юлія Тимошенко із показником майже 6% підтримки виборців. На п'ятому місці Анатолій Гриценко із 4,5%. Опитування соцкомпанія «Сітагет» проводила минулого тижня. В ньому взяли участь майже тисяча респондентів. За кого голосуватимуть? Соціологи розпитали мешканців Маріуполя. Найбільше голосів також віддають Юрію Бойко, майже 33%. Майже вдвічі менше у Зеленського. На третьому місці Олег Ляшко, Юлія Тимошенко знов. Ову на четвертій позиції із 7,5%. Анатолій Гриценко п'ятий.